У попередньому сюжеті ми розслідували незаконний дерибан землі у Княжичах. Під час зйомок одного з маєтків наш квадрокоптер обстріляли. Щоб дізнатися, хто є власником скандальної садиби, ми продовжили розслідування. У процесі зйомок наша знімальна група побачила надзвичайно цікавий об'єкт. Одна з вулиць стала приватною. Власники з обох сторін загородили проїзд шлагбаумом. Стоп корупції вирішила з'ясувати, на яких підставах він тут встановлений. Утім, щойно ми вийшли з машини, як натрапили на неприємності. З маєтку вискочив мужчина з розпізнавальними знаками Азову і почав кидатися на знімальну групу. Та убери мікрофон, я ще викину в поле. Отойди, я з ним поговорю. Говори. Де я тебе мішаю? Где я тебе мішаю? Уйдіть отсюда з мікрофоном, пожалуйста. Слухайте, що ви мене кидаєте? Ну отойдіте, я з ним розговариваю. У нього да визивайте кого хотите. Зверніть к нему камеру, розверніть камеру. Во, второй чоловік стоїть, розверніть. Після тривалих переговорів нам таки вдалось почути, чому тут встановили шлагбаум. Це погоджено з сільською радою. Ви що, плохо слышите? Вам сказали, це согласовано в связи з ростом преступності і кражі в домах. Але заспокоїти власника шлагбаума ми не змогли, тож викликали міліцію. Нам вдалося з'ясувати деякі факти з біографії цієї особи. Дмитро Іванов, уродженець Узбекистану, 43 роки. Раніше працював в ТОВ «Оптос», ТОВ «Бізнес-груп», АСК «Інго Україну». Зараз активно співпрацює з сільським головою Ольгою Касьян. Числиться у формуванні «Громадська самооборона села Княжичі». Батальйон «Азов» підтвердив, що чолов'яга не є їхнім бійцем. Після інциденту, що стався з нашою знімальною групою у Княжичах, ми разом з правозахисниками вирішили навідатися до сільського голови і з'ясувати, чи давала сільська рада дозвіл на встановлення шлагбауму. Та сільський голова просто втекла від нас. Я щойно був, у мене на це відео зафіксовано. Як Ольга Іванівна тікає через городи до городів батьків. Ольга Іванівна, куди ви тікаєте? Тоді ми вирішуємо зателефонувати. Але ж і тут нас чекає ігнор з боку сільської влади. Извините, місце записи сообщений не осталось. У день прийому громадян сільського голови на робочому місці немає. Тож запитуємо в секретаря, чи офіційно встановлений шлагбаум. Я там не була і про неї про які шлагбауми не знаю. Дозволів сільська рада на встановлення шлагбаумів не давала. Тобто це незаконно. Це не ми можемо піти їх ну, знести, як правильно? Вони там уже це ви можете доїхати. Так ви ж секретар, ви ж повинні знати. Я вам секретар, кажу, що сільська рада дозволів на встановлення шлагбаумів не давала. Я вибачаюся. Я просто пропоную зайти, мабуть, до ну зараз да, сільське і почекати її. Але тут з'являється невідомий і просто собою перекриває нам вхід в кабінет. Хто ви такі? Я працівник і не пускаю. Щойно заходимо в кабінет, як одразу проходить начебто охорона сільського голови. І, увага, очолює її уже відомий нам Дмитро Іванов. Доброго дня. Присядьте, будь ласка, якщо можна. Ні, як дівчинка ще вопрос задає. Це він синяки. Чого? Бородатий, закрой свою понял? Я тебе нормально говорю. Я тебе сказав, закрой. Я тебе вчора ж предупредил. У мене син був в АТО, да. І от тобі намилить морду так, що ти потім прозрієш. Я бачу просто, що ви шляхом штовханини заважали їм здійснювати там своє редакційне завдання. Мені потрібно зараз зрозуміти вашу якусь сторону, ваші пояснення, чому ви собі дозволили штовхати дівчину. Просто була обстановка, в якій був скандал. Ответ устраивает или нет? Тут заходить ще один чолов'яга і обурюється через нашу поведінку. Мовляв, як це в кабінеті без господині. Я вас не розумію. Повірте мені, не можна так робити. На грязі не можна так робити. А чинити беззаконня, значить, можна. До кінця робочого дня Ольга Іванівна на роботі так і не з'явилася. Та коли ми виходили з кабінету, то почули цікаву розмову. Виявляється, що всіма захисниками сільського голови керує Дмитро Іванов. Мені? О! А що, ви приїхали по дзвінку, да? А кажете, не пов'язані з Ольгою Іванівною. Користуючись нагодою, ми вирішили уточнити, яким саме Русланом нам погрожували. Ви вчора сказали, що приїде Руслан і наб'є нам морду. Що він так завжди робить. Ви цього Руслана мали на увазі? Та ні, ви що, з ума сошли? Що ж ви такого говорите? Не цього? Ні. А якого? Це цю кримінальну справу подивимо. Підожди, ще трошки. Я такого взагалі не говорив, що ви взяли. Але камери зафіксували ж зовсім інше. Я зараз позвоню Руслану. Давайте. Вот. Руслан приедет? Так.
и набьет вам морду. За что? Ну, он всегда так делает. Что стосується там піймає, наб'є морду, то це абсолютно провокація і брехня. Міліція Броварського району відкрила кримінальне провадження за статтею 171 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності журналіста на підставі того, що до нас звернула журналіст і повідомила, що на неї напали. На даний час ми проводимо розслідування досудове, відібрали пояснення безпосередньо журналіста. Вони нам показали редакційне завдання, те, що вона являється дійсно журналістом. Стаття передбачає це мінімальне до 850 гривень штрафу або ж до 3 років обмеження волі. Та, незважаючи на всі перепони, які траплялись у Княжичах, ми продовжили розслідування, щоб з'ясувати, хто ховається за цими парканами. Завдяки відкритим даним Державного земельного кадастру ми з'ясували, що власника звати Олег Бардаченко. На перший погляд людина невідома. Та нам вдалося знайти деяку інформацію. Олег Миколайович відомий як платковий магнат. Саме йому належать такі підприємства, як ЗАД «Керамін Київ», «РМ Інвест», «Київський завод Європласт» та відоме підприємство АТЕ. Як виявилося, таких маєтків у Княжичах чимало. Зокрема, один з них належить міністру екології часів Януковича Віктору Бойко. Про це дивіться у наступному випуску наших розслідувань. Стоп корупції продовжує розслідування про незаконне видобування піску. Цього разу ми в селищі Трипілля. Тут на місцевій набережній розгорнулися справжні піщані війни. Що ви мені сказали? А що я вам сказав? Що я тебе утоплю в грязі. Ні, Анатолій Петрович, ви самі себе своїми діями топите себе в грязі. На береговій смузі зіштовхнулися інтереси як мінімум 2 людей – місцевого підприємця і депутата сільради Семена Кошаренкова та сільського голови Анатолія Дегтяря. Емоції при зустрічі просто зашкалюють. Він сказав конкретно, каже, він з мене хотів 10 тисяч баксів. Я його послав і за того він і не заключив цей договір. Є у цій справі ще один персонаж, такий собі сірий кардинал, про якого ми поговоримо окремо. Відтак команді «Стоп корупції» було непросто розібратися у всіх цих схемах. Але ми все ж з'ясували, що й до чого, та про все по порядку. Між містом Українка та селом Трипілля Обухівського району декілька піщаних родовищ. На 2 із них, які є нелегальними, зараз працюють земснаряди – пристрої для добування та вимивання піску. Це старе Київського річкового порту, родовище, це 68-го року воно оформлено. Це, які вони просять, два родовища, це родовище, яке було надано цеглі вашого дому, і ще тоді, в 2013 році, от, і яке не скасовано. Знайомтеся, сільський голова Анатолій Дегтяр обіймає посаду з 2010 року. Саме за його ініціативи місцеве підприємство «Трипілля-Дніпро» за ліцензією згаданої цегли нашого дому почало вивантажувати на пляжну територію сотні тонн піску. Ця земельна ділянка, прийшло до нас підприємство «Дніпро», «Трипілля-Дніпро». От, ми проводили з ними громадські слухання, і вони запропонували такий варіант. Вони пробно складують туди пісок і залишають на цій земельній ділянці нам пісок. Та, на думку підприємця і депутата Семена Кошаренкова, та його товариша, також депутата Юрія Міщенка, це було зроблено незаконно, адже рішення не ухвалювалось депутатами сільської ради, а лише погодилось із сотнею місцевих жителів. На Трипільський пляж приходить кран, так? Приходить баржа з піском. Це на третій день було вже саме. На третій, так? На третій день чи на другий? Ставиться охрана, так? І чисто тупо людей на Трипільських не запускають. Вириваються зонтики, слажуються за забор. І чисто тупо виставляється зім снаряд. За остров, так.
і цей пісок йде на Трипільський пляж. Я сам лично ставив ці зонтики, сам там наводив порядки, красив ці зонтики. Зробили цю зону відпочинку. Коли сесія пройшла, на другий чи на третій день зонтики знесли і почали завозити пісок. Люди були просто в шоці. Натомість сільський голова переконує – все заради громади. Адже ці підприємства зобов'язались платити до бюджету села – приблизно 600 тисяч гривень на рік. Насправді, враховуючи обсяги видобування, сума незначна. Але, за словами Анатолія Дегтяря, вкрай необхідна. Існує проблема дуже гостра для села Трипілля – це водопостачання. Більш того, якщо ми на наступний рік не зробимо скважини, то води в селі Трипілля не буде. Тому розробили і перша свердловина за рахунок цих коштів, які надходять від цього підприємства, буде зроблена. А це десь півмільйона гривень. Також сільський голова каже, до наступного пляжного сезону і ця територія, й інші будуть облаштовані для відпочинку. Техніку до того часу заберуть. Ось бачите зонтик? Це зараз там, де складують пісок. Це воно і передбачено генеральним планом, що тут буде зона відпочинку громади села Трипілля. От тут, де Калиба, буде зона відпочинку громади села Трипілля. Однак у будь-якому разі на 100-метровій прибережній смузі не можна ні будувати, ні тим більше ставити паркани. Адже доступ до водойми має бути завжди відкритий. До прикладу, у самого депутата Семена Кошаренкова у цій зоні стоїть будівля. Щодо Київського річкового порту ситуація набагато цікавіша. Сам земснаряд розташований уже на території Українки, у безпосередній близькості від межі села Трипілля. Ні дозволів на видобуток піску, ні на його продаж у Київрічпорту немає. Все відбувається в тіні та за готівку. З цього кар'єру вже в Українці вибирають пісок, і там практично весь пісок вибрали. Жодної копійки в бюджет ми з цього не отримали. Тобто частина родовища на території Трипільської сільської ради. Однак бюджет населеного пункту за це не отримує ні копійки. До речі, спецдозвіл Київрічпорту на видобування піску скасований Державною службою геології та надр. Попри це, підприємливі копачі продовжують добувати по 200-300 тисяч тонн піску щороку. Насправді, як з'ясувалося, тут все рішає такий собі Ільїн Віталій Віталійович, колишній керівник Київрічпорту та засновник товариства «Дніпронадра». Що ж, поспілкуємося із ним. Алло, здравствуйте, це Віталій Віталійович? Так. Да. Це я журналіст, мене звати Олександр. Я роблю матеріал про пісок біля Трипілля. Могли б виділити хвилинку? У мене сьогодні ні, це журналіст. Реалізує цей пісок, зокрема, і СПД «Семфлот» в особі уже нашого знайомого Семена Кошаренкова. Але ще більш цікаві персони – засновників «Дніпронадра». Два депутати Української міськради – Юрій Пухлій та Валерій Нагорний. Колишній регіонал, член комісії з питань будівництва, транспорту, зв'язку, земельних відносин та, увага, охорони навколишнього природного середовища Української міськради. Це ж просто абсурд якийсь. Ми запитали про це все у депутата Валерія Нагорного. І ось що він нам відповів. Алло, це Валерій Борисович? Мене звати Олександр, доброго дня. Це телепроект «Стоп корупції». Я займаюся зараз матеріалом про видобування піску біля Трипілля і про товариство «Дніпронадра». А мені відомо, що ви зараз співзасновник цієї компанії. Тоже не співзасновник, це неправда. Матеріально, так, да, завірено, є те саме, що я більше відповідав. Підіб'ємо підсумки. Це, так би мовити, спрощена схема, але із цього зрозуміло, все зводиться до конкуренції у тіньовій надродобувній галузі і бажання відхопити більший шмат пирога. Привіт, мої любі шанувальники справедливості! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий Корупціонеров, простими словами розповідаю вам про те, чому у директорів держпідприємства завжди є дружина, син чи кум, які володіють приватними фірмами. Сьогодні я розкажу вам про те, що таке фірма-прокладка та як можна заробити грошенят, якщо ти голова комунального підприємства.
Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди добрі та нешкідливі. Вірили у непідкупних суддів та екстрасенсів. І всі вони були потерпіленками, окрім кота. Тому що він ніколи не давав хабарів і вирішував все чесним шляхом. Якось мати Потерпіленко з іншими жінками їх під'їзду вирішила зробити клумбу біля будинку, щоб можна було влітку милуватися квітами. За допомогою вона звернулася до комунального підприємства «Держзамут Зеленбуд», де ознайомилась з цінами на їх послуги, які її дуже порадували. Але директор підприємства пан Хитромудренко сказав, що скористуватися їх послугами мати не зможе, тому що всі необхідні матеріали в них закінчились. А їй краще звернутися до приватного підприємства «Залаве Нехилобуд», де можна все необхідне придбати прямо зараз. А там власник компанії, пан Бариго, нарахував за його послуги таку суму, що вони не тільки усім під'їздом не зберуть, а й всією вулицею. Нічого не поробиш, вирішила мати почекати. Прийшла до Держзамут Зеленбуда через місяць, але і тоді Хитромудренко сказав, що всі матеріали вже розпродані. Засмутилась вона, пішла додому та розповіла все родині. А кіт їй і каже: «Не засмучуйся, я спробую допомогти». Підняв кіт документи Держзамут Зеленбуда та з'ясував, що 95% продукції комунального підприємства скуповує пан Бариго та його фірма «Залаве Нехилобуд». А Хитромудренко виправдовує це поганою платіжною дисципліною свого комунального підприємства. Прийшов кіт до потерпіленків та розказав, що насправді пан Бариго у змові з Хитромудренко, який продає тому продукцію зі знижкою, як великому замовнику, а потім відправляє мешканців будинків, які приходять до нього за допомогою. Виручені гроші вони між собою ділять 50 на 50. Вирішили потерпіленки з мешканцями під'їзду домогтися звільнення Хитромудренка. Зібрали натовп та прогнали корупціонера, а на його місце призначили нового директора на конкурсній основі. А він призначив реальні ціни на продукцію, тому фірма-прокладка «Залаве Нехилобуд» і її власник пан Бариго відмовились брати товари. А мати та інші жінки її під'їзду купили у комунального підприємства все необхідне за доступні гроші та зробили гарну клумбу біля свого будинку, та потім милувалися нею з іншими жінками їх під'їзду. Тож ось чому треба бути відповідальним та не поспішати віддавати гроші таким, як пан Бариго та його співучасник корупційної схеми Хитромудренко. Тому що за законом жити ліпше та дешевше. Тому садіть квіти та будьте добропорядними громадянами. А ми зустрінемось з вами наступного тижня у рубриці «Схематично». До побачення! Якщо вам скажуть, двічі в одну річку не війдеш, не вірте. У Київській області буває і не таке. Наприклад, людина, яку було піймано на гарячому із хабарем, знову мріє стати головою селищної ради. Тож ми відправляємося у Віту Поштову. Кілька років тому сталася гучна історія. Сільського голову Віти Сергія Іванова правоохоронці вивели з кабінету під руки та повезли до Лук'янівського СІЗО. 25 тисяч мічених доларів було передано посадовцеві як хабар. І це за те, що житель села хотів реалізувати законне право на отримання земельної ділянки. Але суд виправдав хабарника навіть попри залізні докази сторони обвинувачення. Після того, як отримали цю інформацію, задають запит в МВД. МВС, наш обласний головне управління. І там підтвердили, да, хабарі, да, у 8 годин вечора людина взяла 25 тисяч доларів готівкою за рішення на землю. І навіть ще не було протоколу, це буквально під час сесії було зроблено. Але судді, всі три першої інстанції, дивно себе повели. Один з них був Бурбела, це той суддя, який колись судив революціонерів. Цей суддя Бурбела, теж ми з ним співали, має тут маєток свій. У нас прямо в селі. Але під тим маєтком не оформлена земля. Маєток у суді і справді розкішний. Зараз його виставили на продаж. Але як продати будинок без землі? Це питання може вирішити тільки голова сільради. Тож треба негайно звільнити хабарника. І всі матимуть свій зиск. Але ж ви запитаєте, як таке може бути, щоб на гарячому спіймали і повністю виправдали? Про це далі. От з точки зору здорового глузду, як виглядає це все, що ви судите? Ну, от ви розумієте, ми все одно повинні приймати мудрі рішення, і ми його приймемо, але пояснити ми можемо свої дії так. Якби ви прийшли до нього у 2 години ночі, і у нього в хаті під подушкою лежать ці 25 тисяч доларів мічені, які ви дали йому в сільраді, значить це хабар.
А якщо в приміщенні сільради його взяли з цими грошима у 8 годин вечора, це ще не хабар. А тепер увага! Суд оголошує Іванову вирок – визнати невинним, бо гроші Мічені, які він отримав як хабар, не є хабарем, а благодійним внеском, що мав піти на розвиток села. Хай і так, але що ж тоді робити з іншими випадками, за якими суду не було? Вибачте, моя мамця 13-14 років сажала той ліс. Ось цей ліс сажала. Тут не було ні єдиної хати. Все було знесено, перша оборона Києва. І мої батьки оце все піднімали. В ітогі, вибачте, в мене не паїв нема, нічого нема. І в того ж Іванова, вибачте, я купляла собі землю. За скільки? Я вам скажу, 15 соток, при ціні тоді в 150 тисяч доларів я платила 50 тисяч. І жодної тобі благодійності. Просто плати і все. Та не лише про такі малі хабарі йдеться. Наприклад, кілька років тому військова частина, що розташована у Віті, звернулася в сільраду по допомогу полагодити собі огорожу. Інвестор знайшовся, тільки паркан був збудований так, що військові зосталися без 2 гектарів землі та каналізаційного колектора. Знайти колишній колектор не складно. Його чути за страшенним сморідом майже з центру села. Але незважаючи на антисанітарію, на страшенний сморід, тут пропонують купити собі котедж. І навіть бурять воду. Зараз ви можете бачити ті ділянки, що вже мають нову версію паркана та продані в приватну власність. Крім того, забудовникам геть не муляє очі, що нові маєтки стоять на місці зруйнованих очисних споруд, а нечистоти звідси нікуди не ділися. На земельних ділянках Іванова Сергія Васильовича, які він продав як сільський голова, приклавши руку до переоформлення земель оборони під приватну власність. Яким чином? Вони взяли, побудували 2 огорожі. Бачите, ось одна огорожа. А вон друга огорожа частини. І вже автоматично, коли ставили огорожу, ділили тут же на ділянки. Питання, як так могло статися, що військових обікрали, і за це сільському голові нічого не було? Кажуть, усе просто. Забудова, що її ви бачите на екрані, належить військовим прокурорам, які розслідували справу. Не тільки військові постраждали у Віті Поштовій. Дісталося й дітлахам. Кілька років тому на ділянці з сільрадою мали збудувати дитячий садочок. Як нагороду за спонсорство компанії, забудовнику виділяли кілька ділянок поблизу. Але садка й досі немає, є лише котеджне містечко та маєток сина Іванова. Там же й будинок Іванова батька з басейном, столітніми дубами на ділянці та височезним парканом. А от дитячий садочок нині стоїть неподалік у вигляді недобудови, руйнується і немає надії, що колись там будуть діти. Попри те, що за минулі справи сільський голова й досі відсторонений від своїх обов'язків, йому конче потрібно повернутися. Тож він вирішив балотуватися на наступних виборах і здобути посаду навіть силомиць. Він підтягнув криміналітет. Поїхали ці хлопці від авторитетів по дворах, почали лякати жінок, дітей, почали погрожувати. Люди вже там і в міліцію скаржилися, що нічого не допомагало. Приїхали до мене тричі. Потім я їздив до них, таке поняття «стрілка». За словами місцевих активістів, кримінальні сутички – улюблений метод вирішення питань Сергія Іванова, який, до речі, починав свою кар'єру з дільничного інспектора. Ми тут наводили порядок на стадіоні, да, на дитячій площадці, допомагали воїнське щастя. Прийшли, ходили по людям, ну, тобто, дайте, хто що може, ну, тобто, денег там, на краску, на то, на все. Ну, в общем, он в итоге натравив на нас каких-то местних бойців тут. Были тут шоу такие, что тут люди с оружием приезжали и там кричали, да кто вы такие, да мы вас, мы говорим, вот стадион, делаем. Місцева виборча комісія не стала реєструвати Іванова кандидатом у депутати, бо мала кілька заяв від громадян, які просили перевірити, чи справді виправдано Іванова, чи є щодо нього кримінальні провадження, та чи може така людина знову балотуватися. Іванов звернувся до суду. А також я надав до виборчої комісії сільської копію вироку від 10 серпня 2015 року і не набрав закону сил. Була прокурором подана апеляція. Так, була подана апеляція. Ви надали до сільської виборчої комісії вирок виправдовування, про які ви говорили, з відміткою, що він набрав законної сили чи без цієї відмітки? Я додав документи, які вони були. Але ви був звідкою чи без, я вас прошу. Конкретно було. Було написано, набрав законний сил, чи не було на нього? Такого там не було. Розумію. До речі, в нашому розпорядженні є документи, за якими відомо, що справу Іванова не закрито, на його майні й досі арешт, але він впевнено не вказує це ні в суді, ні в декларації. І повністю виправданим він ще не є, тож не може балотуватися. Але суд знову вважає інакше.
Ми не могли не спитати, навіщо панові Іванову двічі заходити в річку, де його весь час намагаються засудити. У відповідь ми почули таке. Кажуть, що вас узяли на гарячому, я вибачаюся. А я тебе розказую, тепер давайте дійдемо до цього моменту. Був заказ при спілкуванні з Проніном Володимиром Олексійовичем. Ну, я розказав, які проблеми в селі, що треба там допомогти для села. Він сказав, без питань. Всі проблеми будемо вирішувати, будемо працювати, будемо вирішувати. Це не заборонено законом, якщо людина надає безповоротну фінансову допомогу. Так, треба... з'явилися ті 25 тисяч, про які зараз всі кажуть. Так. На жаль, жодної конкретики у відповідях Іванова ми так і не почули. Але почули невеличку брехню. Якщо я правильно розумію, це мало бути перераховане за не готівковим, а... Так, да, як фінансова допомога, тому що мені... А чому тоді взяли готівку? А хто? Я її не брав. Не зовсім так. Брав ще і як. І сума ця фігурує в рішенні суду, і рішення це є в реєстрі, і зараз ви його бачите. Суд вже зобов'язав місцеву комісію зареєструвати Сергія Іванова кандидатом у депутати. Чи висловить йому довіру місцева громада та чи обере хабарника на наступний термін, покаже час. Але чутки ходять, що кожному, хто віддасть голос за колишнього дільничного, той особисто обіцяв віддячити фінансово. Звісно, йдеться про благодійну допомогу.